Частину мінеральних джерел на Свалявщині можна побачити відразу біля дороги, а є й такі, що приховані в лісі, і знають про них лише місцеві. Ось ця криниця знаходиться відразу за селом Драчино, якщо їхати у бік пасіки. Втамувати спрагу любителям прісної та негазованої води тут не вдасться. Вона в цьому джерелі мінералізована та має характерний присмак. Та місцеві до цієї води вже звикли. Кажуть, саме завдяки їй не мають жодних проблем зі шлунком, а воду цю називають квасом. Но вода там унікальна. Мені кажеться, от скільки тут є всякі от ці в санаторіях вода. Наш квас драчинський самий лучший. У кого от гастрити, з желудком проблеми, з кишечником, от то соляний квас. Ми навіть даємо піти маленьким дітям той квас. Или, допустим, что-то проблемы вот с желудком, или после гостини, допустим, не мало переїзд, вип'єш, то квасу нап'єшся і все в порядку. За словами тутешніх, в кожному джерелі вода відрізняється за смаком. Десь більш солена, а десь взагалі має не надто приємний запах тухлих яєць. Однак вона від цього не менш корисна. Переконують, це перевіряли на собі. Чуть-чуть такими тухлими мало яйцями пахне. У лісі є ще одна, але ще там далі солена. Но за солену я там і не була навіть. Та ще одна принада цієї місцини – мінеральний гейзер. Знаходиться він трохи вище від одного з джерел – за 100 метрів вгору. Ще здалеку вже можна почути його шипіння. Нагадує це джерело – маленький вулкан. Після такого звуку здається, що з нього ось-ось потече розпечена лава. Та насправді за кілька хвилин зі свердловини потекла лише піна. Як нам розповіли місцеві, ще в 60-х роках минулого століття тут шукали термальну воду, а знайшли лише холодну. Через те, що газу тут більше, ніж самої води, свердловину законсервували. Та через деякий час газ, що накопичився, вирвав заглушку. Так і утворився цей гейзер. За словами місцевих, тутешні мінеральні води могли б стати родзинкою села, та чомусь їх не розробляють. Скільки санаторій є, всі стоять на цих гейзерах. Скільки всього існує мінеральних джерел на Свалявщині, мабуть, нікому не відомо, адже частина з них, очевидно, ще навіть не досліджена.